Це Зальцбург. Там мешкали в таборі українським, і була гімназія. То Марта і Любомир, власне, мешкали в Бурсі. А це є Любомир грав, була сцена, і цей дідо грав. Це з тих часів. Я пригадую тільки так, що ми виїздили якимось таким вантажним автом зі Львова. Бабуня, мама мами стояли і так ще махали, як ми виїздили. Ніхто не дивувався, ніхто не перенимався тим, коли думав, як врятуватися. А ми поїхали до Славська. А в Славську, там вже нас посадили на ті вагони. Вивозили до Німеччини на роботи, то казалося. Це звонять, як остарбайтер були. Може, і той страх перед большевиками був, що не противилися, не пручалися, не втікали. Тільки, знаєте, були раді, що втікаємо від большевиків. І поїхали до Австрії, до переходового табору. Значить, що це значить переходовий табір? Багато було народу перейшло через штрасу. То були люди, в якийсь спосіб вже зорганізовано, би сказати, привезені. Не як в'язні, але все ж таки вже під якимось наглядом. І звідти їх реєстрували, звідти висилали. Почали і Німеччині. Що мій батько знав німецьку мову, колись студіював в Відні. І там якийсь далекий родич був, який йому поміг. І ми вийшли, втекли практично з того табору, бо ще було можна, бо ще табір був відкритий. Пізніше, десь за кілька днів після того, як ми вийшли, вже не можна було вийти з табору. Багато людей зустрічав після війни, а ми були в Штрасгофі, ми були в Штрасгофі. 1944 рік. Потік біженців до Західної Європи не припинявся, але були істотні відмінності від попередніх років. Якщо спершу для них створювали табори для біженців, то тепер це перетворилося на трудові табори, які невдовзі стали концентраційними. Четвертий рік митрополит помер, а ми вже були поза Україною, ми вже були в Австрії. Прийшла вістка, що митрополит Шептицький помер 1 листопада, і що на його місце, його коад'ютором, то значить помічником з правом на слідство, став Сліпий. Йосип Сліпий здобув ступінь доктора богослів'я в Австрії, навчався у Римі, потім повернувся до Львова, де очолив Богословську академію. На початку своєї релігійної кар'єри був протеже Шептицького. Саме той висвятив його у сан, а згодом вже на початку війни посвятив у єпископи. 1 листопада 44-го року Сліпий став на чолі Української греко-католицької церкви. Я пригадаю, батьки говорили вдома, ой, тяжка його доля. І його справді 45-го року його вже арештували, бо то вже большевики були у Львові. Дорогі браття і сестри славного города Львова, от імені войск Первого українського фронту поздравляю вас освобождением из-под немецкого ига нашего славного города Львова. Хто насправді звільнив Львів? Чи дійсно то була Червона армія? Донині з цього приводу сперечаються історики. План Буря передбачав цілу схему взаємодії із місцевими партизанами і з армією Крайовою. Причому попередній план передбачав недопущення українців до влади у звільненому місті, тоді як армія Крайова мала представляти там польську владу.
Львів'яни добре пам'ятали спершу радянську окупацію, потім німецьку. Тому співпрацю двох армій, радянської і польської, сприймали як сигнал про повернення під крило Польщі. Утім, не судилося. Щойно союзники взяли місто, представників армії Крайової викликали до НКВС, де заявили: Львів – радянське місто. А це означало повернення сталінського режиму. Знову почалися утиски, і однією з перших під репресії потрапила українська греко-католицька церква. Митрополита Йосипа Сліпого кинули за ґрати і заслали в Сибір. Він проведе у засланні 18 років, а саму церкву ліквідують. Тут, в храмі Святого Юра, відбудеться історичний Львівський собор греко-католицької церкви. Президії собору отець Костельник і єпіскопи Пельвецький, Мельник. Слава Ісусу Христу! Цим відкриваю наш святий собор, скликаний з рамами ініціативної групи по об'єднанню греко-католицької церкви з Руською православною церквою. Воссоєднитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку. Наша церква офіційно була зліквідована. А ми вже були в Австрії. Ми поїхали до Горішної Австрії, так півдороги між Лінцем і Зальцбургом, на село Тімелька. Ми десь в березні приїхали, а в травні вже був кінець війни. Та й батько працював там, ще там в фабриці зараз, коло другим селі. А пізніше створили таку групу музичну. Такий був добродій, що називався Леонтій Крушельницький. І він тих людей зорганізував, зробив з них хор, такий невеличкий хор, який називався «Муза». Мій батько, бачите, він спочатку також співав, але пізніше він зайнявся організованням тих концертів, тому що знав добре німецьку мову. І він їздив по містах, селах, там домовлявся з місцевою владою, і вони там організували ті концерти. І з того жили. Моя сестра вже поїхала до Зальцбурга, бо там відкрили гімназію. А я ще був тут, ходив до німецької школи, місцевої, народної школи. Ходив та й крутився коло хати. З Зальцбургу я попав щойно десь в 47-му році. Багато нашого народу покинуло з різних причин Україну. Там в Зальцбургу були 2000 людей українці, головно українці. Там, де ми були, в Лексенфельді, який був такий український табір, скажімо, були вчителі з різних околиць України, з Заходу, зі Сходу. І вони зібралися, створили ту гімназію, і вона б не була визнана австрійськими властями, які щойно тоді також організувалися, але була визнана американською окупаційною владою. Гімназія була приміщена в бараку. Кожній краще була буржуйка, бо щоб загріти. Таблиці були дуже-дуже, десь не знаю, де вони дістали їх, але були такі дуже подряпані. Ловки були дуже звичайні, недослівно, такі ловки, знаєте, і столи, то, значить, дуже все було примітивне. Ми не мали книжок. Коли я, наприклад, дістав, хтось мені подарував зошит, такий грубий зошит, та то була така радість для мене. Навіть інколи добрий олівець купити не було легко. Бо то було зараз по війні, все було таке, знаєте, до гори ногами. Але, незважаючи на такі дуже-дуже трудні обставини, ми, наприклад, ми не мали книжок, а ми записували. І ми з тих наших записів вчилися пізніше. Коли я приїхав до Америки,
Я був дуже добре підготовлений в таких природничих, в хімії, фізика, математика. В тих всіх предметах я був дуже добре підготовлений. Так що я був краще підготовлений, як пересічний учень в середній школі в Америці. Мені треба тільки було вивчити мову, американську історію і так далі. Але, доктор, ми маємо тут такий, Шаня принесла, але то не тримається шкло, так що то треба обережно. Ну, то є пані Аня Максимович, поетеса, і також сиділа разом із Гузером в самій класі. Що це є? Ага, то є та, то дуже добре. То ми к тому візьмемо до серденя. Але ту прошу тримати, бо то паде в раду лину. То випадає, добре? Пані Юра, почуйтеся сьогодні, пані Оксанова, ви... Тримаюся. Виглядайте, як зірка голівудська, знаєте. То так, через те, що то сонце таке ясне. Ця пані є з однієї класи. Йой, іду я. Бажай. Я з блаженнійшого сестрою Мартою ми мали одно ліжко коло другого. І завжди приходив Любомир, йому може було тоді 13 років, не можу сказати. І ми його все просили, щоб він нам щось поміг. І його сестра зверталася до нього: «Любцю, принеси нам води». І Любомир послушно йшов і відром приносив воду. «Любчику, поможи нам зробити порядок в кімнаті». «Добре, Мартусю». І Любомир йшов і помагав нам. І так тривало весь час. І пізніше ми собі сиділи на ліжку, розмовляли і кажемо: «Ти знаєш що? Він, напевно, буде священником». Були гарні часи, була школа. Часи школи, то був часу Пласт. Пласт з'явився у Європі, зокрема у таборах біженців з України, в Америці і навіть в Австралії, завдяки численним емігрантам за часів Другої світової і по її завершенню. Пласт – українська скаутська організація, що виникла на Західній Україні на початку ХХ століття. Її завданням було фізичне і патріотичне виховання молоді. Творці організації прагнули переродити психіку українського народу, виховати людей сильних, витривалих, характерних і, головне, патріотів. Натхненниками пластунів завжди були українські націоналісти. Утім, доля молодіжних таборів була лихою саме через величезний вплив націоналістів на виховання молоді. Спершу Пласт заборонила польська влада, потім німецька, а там і радянська. Та Пласт не тільки зберіг традиції, але й навіть поширився за межі України. Вони всі в Пласті були. І хлопці, і дівчата, ми всі були в Пласті. То ми прогульки робили в гори, їхали до других місцевостей. То він тоді з нами був. Ні, він не був такий, як всі. Він все казав, що він хоче бути священником. Ото б я мені запам'яталося. Він все, то у нього то було на першому місці. Ми були в класі разом з блаженнішим Любомиром. Наша хата в той час. То була зараз поприз близько коло церкви. Я бачив кожного рана, як він йшов до церкви. Він все молився і після молитви йшов до школи. Він був дуже товаришкий. То я було перше в нього. Він так кожному хотів і потішити, і розрадити, і такий, як брат для кожного був. Його і товариші його дуже любили, і товаришки самозрозуміли. З гімназії були товариші, товаришки. Там, наче, і ми часами бракувало щось їсти, то правда. Голодні ходили. Війна, кажеться, трудно. Знаєте, пізніше, як ми приїхали до Америки, не робило різниці, чи має ліжко, чи немає. Спав на підлозі, спав на дворі. Як мав чим накритися, накрився, як не мав, то так один до другого притулився і так спав. Так що війна навчила людей і біди, і гор'я. Деякі з моїх товаришів пішло до Америки і Канади. Бо, бачите, туди було найлегше дістатися. Я пізніше їх зустрічав
тоді вже в Америці, вони займали дуже гарні становища. Блаженніші Любомир і я поділяємо, так би мовити, долю тих всіх, що емігрували після Другої світової війни з України, що втікали від Червоної армії, від комунізму. І це нас формувало також, я б сказав, до певної міри інтелектуально, ментально, взагалі, і психологічно. Ми є діти Другої світової війни. В 45-й рік скінчилася війна, пізніше вже, знаєте, 46-й рік, вже так, знаєте, менше-більше життя почало. І, ну, ми хотіли лишатися в Австрії, але австріяки абсолютно не були готові когось приймати. Вона, де країна була бідна і була поділена на 4 зони, в кожному разі то не було що. І тоді ми почали думати, куди їхати. Різні країни офірували різні можливості. Канада потребувала кравчів і дроворубів. Якась там Бельгія потребувала шахтарів. Якась інша країна щось там ще потребувала. І вони присилали свої комісії до такого таборів, як в Крим, в Зальцбургу. І хто думав, що кваліфікує, голосився, і вони рішали, чи беруть, чи не беруть. І ми не мали шансу, бо в нас все щось не виходило. Аж коли Америка, думаю, в 48-му році відкрила свої двері, можемо сказати, і не вимагала якоїсь певної професії, але тільки, щоб хтось в Америці вислав запрошення, так званий афідавіт. Одним словом, щоб хтось в Америці зобов'язався, що нами займеться, коли ми туди приїдемо. І от тоді шкільний приятель мого батька, пан Дмитро Галичин, прислав запрошення, той афідавіт. Хоча він сказав, слухай, Славку, до мого батька написав, я вже 300 людям вислав таке запрошення, я тобою не займуся, але приїдеш, побачиш, що буде можна зробити. В Австрії вже в 49-му році я довідався, що в Америці є, скажу, нормальна семінарія, і я написав туди лист. Я вже мав тоді 16 років. І дістав відповідь від отця ректора, який казав, дуже гарно, коли приїдеш до Америки, то прошу. Так і сталося, коли ми приїхали до Америки, ми зараз зголосилися там до пароха, священика, і за 3 тижні я вже був в семінарії. Нью-Йоркська громада була велика. Знаєте, у наших українців було багато в Нью-Йорку. Там була праця. Батько, мати пішли на роботу, сестричка також вже працювала, а я пішов до семінарії. Мене батько завіз до семінарії в Станфорді, то як 50 кілометрів від Нью-Йорку. Ну і там вже мною зайнялися, я там. Я жив в семінарії, нас там було, так, ну, трохи було нас там, якихось 60-70 хлопців. Стемфорд у штаті Коннектикут має повне право називатися українським містом. Від початку 20-го століття там селилися українці. У 1916-му українці там заснували греко-католицьку парафію. У 33-му – малу семінарію, потім – коледж при ній. Так, від середини століття у Стемфорді діяла вже повноцінна єпархія Української греко-католицької церкви. Це є внутрішній центр тої семінарії, де він вчився, а потім, де він був зазначений префектом, учителем і в кінці професором. Тут ми мали, це було те, що ми мали, школа. Цей будинок тут, це є бібліотека.
малої семінарії і спортивний зал. А це було житлове будинок, де студенти і їхні професори, вони тут жили. І цей будинок є досить ще близько до того, що було в той час. Любомир Гузар опинився в осередку української релігійної і наукової думки. Університет Стемфорда, мальовничого містечка на 65 тисяч людей, давав повноцінну освіту. Студенти жили на території університету, графік був щільним. Виконували не лише навчальну програму, але й порались по господарству. Значить, так що я не мав так дуже багато, що так скажу, часу поза семінарією, але як я ще був в коледжі, дуже часто на опери ходив там в Нью-Йорку, там Метрополітен, на стояче місце, бо я собі не міг дозволити купити щось іншого, знаєте, яке нормальне місце сидячи. Але що молодому чоловіку, то було море по колінах. Ти з товаришами спілкувався. Вже пізніше, коли я був у Вашингтоні, я вже був студентом, ми радо відвідували музеї, там різні цікаві відвідували амбасади. Я не мав багато вільного часу, бо в Америці студенти в літі працюють. І я працював, здається, у фабриці меблів. І батько мій їхав на свою зілку. І взяв мене зі собою, каже, хоч трошки подихав свіжим воздухом. І ми поїхали. Союзівка – це такий курорт, який провадив Український народний союз. Дуже така потужна організація в Америці в тих часах. Ну, там багато наших людей приїздило, але люди, знаєте, наші люди побожні. І хотіли, щоб була в неділю служба Божа. А співдиректором Союзівки був знайомий мого батька. І каже, слухай, може би твій син тут в нас попрацював? Я кажу, добре. І почав там працювати. Як студент ще. Але пізніше я вже став священником, наш єпископ, митрополит Амброзій. Мене посилав в літо, бо то починалося, де цей курорт щойно починав своє життя в тих 50-х роках. І мене посилав, я щонеділі їздив туди правити службу Божу в літі. І так що десь в 65-му році там вже почалася парохія. І мене призначили парохом, то я вже мав відповідальність. А поза тим, то я був на двох роботах. Мене призначили префектом до семінарії в Стемфорді. Я там курс української мови викладав, а пізніше, як я вже закінчив магістерку зробив, то я викладав історію філософії в коледжі. У той самий час Гузар став членом загону Червоної Калини – найстарішої і найчисельнішої організації Пласту. Свого часу до складу Червоної Калини входили Бандера, Гасен Лицар, Охримович. Він заявив своє бажання бути в нашому гурті. Очевидно, не було ніякого питання, так чи ні. Формальності великих не було. Так що ми дуже скоро пізнавалися. Ми знали, хто він є. Але ми його особистості, я, наприклад, не знав. Одинокі члени, що його знали з Австрії. Так, одинокі, що його краще знали. Струтинський, Струсь, який його знав з гімназії, з Зальцбургу. На жаль, з огляду на його науку в семінарії, він не міг з нами бути часто. Так, і коли був з нами, то вже хотів надробити, надолужити те, що його не було, і впровадити нас духовно. Ей, пастули, ей, юнаки, життя
аж в нас ідуть, в нас є гасло волеру. І що нам лихо і пригоди, і що нам лихо і пригоди. Клас був просто конечний, і якщо б пласту не було, то реалізовування було б дуже тяжке. Пласт має таку організацію сильну, і стільки різних історій, стільки традицій, а український пласт є страшенно близько пов'язаний з народом. Я тоді також був в проводі пласту, розумієте, він був священником. Це були, звичайно, речі, які були дуже поважні, питання продовження української діаспори, продовження українського буття взагалі тут в Америці, і питання, чи Україна взагалі куди буде вільна, чи ні. Він дуже поважно до тих речей стосувався, він приготовляв свої проповіді дуже змістовні, короткі, але змістовні. Все міняється. Люди, часи, історія міняються з роками, з місяцями, ба навіть з днями. Проте є щось, що є незмінне, що є вічне. Це ідеали правди, добра і краси. Плекати ті ідеали і їм служити є ціллю організації української молоді «Пласт». Сьогодні понеділок, 27 серпня 1962 року. Мов летом орлиних крил скова прибуваємо на пластову оселю Вовча Тропа біля американського містечка Іщарам у штаті Нью-Йорк. Ми приносимо зі собою запал і вогонь пластування, який загорівся півстоліття тому. Ми зустрічалися на таборі «Вовча тропа», яке є на півночі Нью-Йорку, тут, де він часто приїздив. Ми зустрічалися вже тепер в більшості в Україні. Останній раз це було на столітті пласту, яке відбувалося у Львові, де я навіть знімки маю з ним з того часу. Коли йому я, як начальний пластун, давав відзначення вічного вогню в золоті. Це є пластове відзначення, яке він від мене з моїх рук дістав. Але то вже були часи 60-ті роки. І таке було моє життя, що найменше 11 років. Таким ритмом.